Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Президент України Петро Порошенко заявив, що з допомогою мирного плану вдасться завершити війну в державі. На Тернопільщині створили антикризовий штаб для скорочення споживання природного газу в осінньо-зимовий період. Як дбають в області про інвалідів-переселенців із зони АТО та Криму? Сьогодні президент України Петро Порошенко під час прес-конференції заявив, що з допомогою мирного плану вдасться завершити війну в державі, що найбільш небезпечна частина війни уже позаду, та відзначив героїзм і мужність наших військових. Також глава держави наголосив, що Україну чекає понад 60 реформ, які допоможуть змінити рівень життя громадян. Детальніше далі. Я не маю жодного сумніву, що мій мирний план спрацює. Я не маю жодного сумніву, що головна, найбільш небезпечна частина війни вже в минулому, дякуючи героїзму українських воїнів і українських солдат. Тим більше вона додатковий аргумент, ця війна, на користь невідкладних змін, бо з малодієздатною державою недовго й програти. А задовільнити оборонні потреби може лише сильна, потужна економіка. Реформи мають бути системними, одночасно торкатися одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій. І саме тому стратегія 2020 передбачає понад 60 реформ. Понад 60 реформ та спеціальних програм, які запускати треба майже одночасно. План, здається, непосильний. Але згадаємо прислів'я. Очі бояться. Руки роблять. Коли ми намагалися на початку обговорювати, нам дуже не радили починати реформувати всі сфери суспільства. Бо ви плодите дуже велику кількість ворогів, опонентів реформ, які нібито можуть одночасно знищити прихильників реформ, активне громадянське суспільство. Ні. Мене не цікавить, хто проти реформ. Для мене принципово, що за реформи є український народ. І це означає, що ми є непереможними. На Тернопільщині створили антикризовий штаб для скорочення споживання природного газу в осінньо-зимовий період. На альтернативні джерела опалення вже переведено 85 котелень бюджетних установ краю. Йшлося на засіданні колегії облдержадміністрації. Переведення на альтернативні джерела енергії окремих котелень дозволить зменшити споживання природного газу на 17%. Однак цього року Тернопільщина повинна скоротити споживання на 30%. Економити природний газ закликають і жителів Тернопільщини. Чимало шкіл області будуть опалювати вугіллям. Проте область недостатньо ним забезпечена. Наразі є половина від потреби. За січень-серпень 2014 року споживачами області використано природного газу на суму 328,6 мільйонів гривень. Оплачено 386,8 мільйонів гривень, або 117%. Бюджетні установи та організації розрахувались на 112%, в тому числі місцевий бюджет 116%, державний 95,8%. Заборгованість минулих років, яка складає 142 тисячі. Всі райони області майже повністю розрахувались за спожитий природний газ, окрім Тернопільського району, який заборгував 203 тисячі гривень, і Борщівський район – 51,4 тисячі. Населення, яке найбільше споживає газу, це 70%, не добрало 24 мільйони. Але це на сьогодні, за рахунок теплої весни і теплого літа.
Тому-то десь отут ми повинні з вами бачити те, що робиться по альтернативі і наскільки вона є готова. Ніхто сьогодні не суперечить тому, і ми як газовики мали би відстоювати інтереси якомога більших опцій в реалізації газу. Але ми прекрасно розуміємо ситуацію, яка є в суспільстві. Ліміти природного газу встановлені урядом через дефіцит блакитного палива в країні, відзначає голова облдержадміністрації Олег Сиротюк. Відтак, наразі проблема не в оплаті, а у відсутності необхідного обсягу природного газу. Півроку тому Україна мала в газових сховищах 5,2 мільярда. 16 червня припинена поставка газу з Російської Федерації. За три місяці часу керівництво держави і уряду забезпечило реверсні поставки газу з території країни Європейського Союзу. Зараз у нас там близько 16-17 мільярдів, при потребі 32. І ще враховуючи газ власного видобутку, дефіцит складає 4-5 мільярдів на рік. Через те, що є цей дефіцит, є і ліміти, які визначаються урядом, які визначаються відповідними розпорядчими актами обласної адміністрації. І зараз вже мова по великому рахунку навіть не йде за оплату, тому що в теперішніх умовах вже достатньо багато організацій, які готові платити наперед за жовтень, за листопад, лиш би газ отримати. Питання в тому, що газу немає достатньо в країні. Йшлося на колегії облдержадміністрації і про оздоровлення дітей. Цього року на Тернопільщині відпочинком у таборах охоплено до 60% школярів. В області оздоровлення та відпочинком охоплено понад 58 тисяч дітей шкільного віку, що склало 53,8% від загальної кількості. З належним рівнем відповідальності до проведення оздоровлення та відпочинку дітей віднеслися у Теребовлянському, Борщівському, Тернопільському, Гусятинському, Лановецькому районах, а також у місті Тернополі. Найменше в області оздоровлено дітей у Заліщицькому районі та місті Чортків, де показник оздоровлених дітей становить 26% та 3% відповідно від дітей шкільного віку, що проживають на території району та міста. А це означає, що не виконано вимоги закону України про загальнодержавну програму «Національний план дій» щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період до 2016 року. У 2015 році за кошти обласного бюджету будуть оздоровлюватися також діти з Донецької та Луганської областей, з Криму та діти учасників антитерористичної операції. Чергове засідання громадської ради, що створена при обласній державній адміністрації, знову не відбулося. Із 60 осіб, які входять до її складу, зареєструвалися лише 18. Попередні дві спроби з аналогічних причин також були марними. Відтак, понад рік громадська рада існує лише теоретично. Представники громадських організацій пропонують розпустити раду і обрати новий склад. Ті ж тримаються на своєму. Вчора кілька годин тривали перемовини між прихильниками і противниками діючої ради. Що з того вийшло – у наступному сюжеті. Із перших днів створення громадської ради, а це січень 2013 року, між колективом тримають непорозуміння. Так склалося, що головуючих і тих два. Один висунутий представниками ради Володимир Чубатий, інший пізніше затверджений попереднім губернатором Степан Вадзюк. Хто головніший і в кого більше повноважень чи довіри – питання риторичне. Але через внутрішні дискусії діяльність громадської ради є неефективною. Останнє зібрання ще раз засвідчило – працювати однодумно не вдасться. Навіть офіційний початок зібрання відкривали обоє лідерів. Сьогодні у нас було оголошено засідання громадської ради з ініціативи обласної державної адміністрації, відповідного структурного підрозділу. Реєстрація показала, що із 60 членів громадської ради на сьогоднішнє засідання громадської ради прибуло 18 членів громадської ради. Пропонується зробити збори громадської ради, а не засідання громадської ради. Збори членів громадської ради. Чи така буде пропозиція підтримана? Оскільки через неявку більшості членів громадської ради засідання знову не відбулося, громадські активісти, які не входять до її складу, звернулися із проханням розпустити раду і створити нову. У нас є пропозиція проста. І прохання до вас, як до членів ради, яка все-таки була обрана, покинути склад цієї ради, щоб вона саморозпустилася, оголосити на сьогоднішніх зборах створення ініціативної групи і дійсно той, хто хоче працювати, щоб мав право увійти і сказати,
скажімо так, відправити в історію бездіяльність тої ради, яка була. Для цього ми навіть от зробили чисто смітник, яким хочемо бездіяльність ради громадської приода відправити в історію. Тобто, почнемо це з чистого листа. Я пропоную, хто там, у вас є список, хто не ходить? Взяли, є 18 чоловік, людей, які працюють. Взяли в шию, зараз їх вигнали. Хай потім приходять і нам пояснюють, чого хочуть там ще знову вернутися, ми їм пояснимо, чого вони не приходять від ІКО, там кажуть, три скликання не було. Що це за ще? В мене в організації, якщо є 60 чоловік, а прийде 18, то в нас лишиться в організації 18. Ми не будемо їх чекати. Сьогодні люди творять історію, сьогодні йде війна, я вже закликаю. Тут мають бути тільки ті люди, які щось практично роблять. Не політиканство, не якісь там, будемо показувати. Зійшлися всі дійсно такі, давайте виберемо з тих організацій. Кожен повинен стати і сказати, моя організація займається тим, тим, тим. Я буду корисним нашому громадянському суспільству тим. Дійсно обираємо новий склад влади, бо нам знову будуть впихати ми в дяму якийсь конфлікт. Не треба. Зібралися всі, я думаю, активні члени нашого суспільства тут. Давайте робимо дійсно нову раду і все. Чи вдасться реанімувати громадську раду, чи варто її таки розпустити, остаточно вирішуватимуть 30 вересня. Тоді заплановано наступне зібрання, про яке офіційно в заказному листі повідомлять усіх членів ради, аби не було непорозумінь, як попередньо. Реконструкція геріатричного відділення у селі Великі Дедеркали на контролі облдержадміністрації. Під час робочої поїздки у Шумський район 23 вересня заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра оглянув незавершене будівництво стаціонарного геріатричного відділення Шумського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян у селі Великі Дедеркали. У 2006 році розпочали реконструкцію об'єкту, однак у зв'язку з відсутністю фінансування її не завершили. Планували замінити покрівлю, утеплити і відремонтувати приміщення, модернізувати котельню. Зараз об'єкт у жахливому стані. У приміщеннях встановили застарілі радіатори, будівля перекрита так, що вже через кілька зим дах буде протікати. Близько 10 тонн скам'янілого цементу всередині. Котли розміщені у будівлі, де ремонтні роботи не завершені. Щоб закінчити зараз хоча б так, запустити роботу геріатричного відділення, необхідно близько 2-2,5 мільйонів гривень. По проєкту цей об'єкт, але по проєкту на старих цінах він ще мав близько 7 мільйонів гривень. Було витрачено близько 4 мільйонів гривень на даний момент, коли роботи ще розпочиналися з 2006 року. За словами Василя Габера, люди зараз перебувають у важких умовах, проживають в одному з підсобних приміщень колишнього панського маєтку. За сприяння Тернопільської обласної державної адміністрації триває підготовка проєкту по даному об'єкту для подання на конкурс з метою залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку. Доволі, скажімо, якісний проєкт, доволі непоганий сам по собі. Фактично заплановано розмістити до 38 людей, пацієнтів. В досить простойних умовах, але виконання, підрядна організація власне дуже неякісно підійшла до самих робіт. І ще один приклад, коли чиновники намагалися швидко освоїти кошти, напевно, не зовсім чистими певними намірами. Очевидно, що десь була і, напевно, і корупційна складова, оскільки роботи абсолютно велися без контролю. Ну і як зараз бачимо, що зараз будівля доволі такому критичному стані. За словами Леоніда Олексійовича, проблема об'єктів незавершеного будівництва не нова для області. Щоб її розв'язати, необхідне раціональне використання бюджетних коштів. За підтримку української армії та підняття морального духу серед бійців, учнів 2 Б-класу Тернопільської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов номер 5 нагородили подякою від військовослужбовців. Діти по-дорослому спілкуються на тему війни і переконливо вірять у перемогу, адже відправили в зону АТО голубів миру. Детальніше у сюжеті. За партами справжні патріоти, які вирішили написати листи солдатам на схід України.
У кількох учнів з класу татусі перебувають або вже повернулися із зони АТО. Тому діти не лише з екранів телевізорів знають про війну. Ще коли в Україні ревіли гармати, от тепер і у Донецьку почали стріляти. А солдати виїжджають на схід України, вони будуть захищати нашу батьківщину. Я писала, що солдати поверталися живі і здорові. Написав «Слава Україні, героям, слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе». Намалював два прапора українських. І ще маю голуб миру, в ньому написано моє ім'я і прізвище. І ще написано «Слава Україні». І ще написано там «Дорогі солдати, повертайся додому живий і здоровий». Я їм бажаю щастя, здоров'я, миру. Наші герої, повертайтеся живими і здоров'я. Діти творчо виконували завдання. Залюбки власноруч виготовляли голубів миру, малювали листівки, оздоблювали їх патріотичною символікою та висловлювали подяку за мужність українським солдатам. Дітки писали сьогодні побажання найголовніше – повертайтеся живими найчастіше. Бережіть нашу Україну, Україна єдина. І писали про те, що вони разом з бійцями душею, разом з ними підтримують. Хай наші бійці знають, що кожна маленька дитина, кожне маленьке сердечко зараз разом з ними. Хай ця ручка маленька, але вона все одно їх підтримує і допомагає їм в їхній боротьбі. Жовто-сині голуби миру уже, мабуть, долетіли до бійців АТО. Кожна листівка підписана з намальованим національним прапором, а на деяких майбутні захисники написали: «Коли я виросту, стану мужнім, як ви». Так, як підтримуєте ви, так їх не підтримує ніхто. Ці голубки, яких ви сьогодні малювали, вирізали, повірте мені, вони настільки додадуть духу там, на передовій, що ці хлопці вас не підведуть, які стоять. Вони знають, що ви стоїте за їхніми плечима. Тому я вас прошу, помоліться ще за них всіх. І повірте, буде на нашій землі мир. Благодаря вам. Дякую вам. І хочу вас привітати подякою за вашу підтримку військовослужбовців та підняття морального духу серед бійців в зоні АТО. Будете мати таку подяку від всіх вояків, які є там. Вони також про вас не забувають, вони знають, що ви є. І на майбутнє я також прошу вас, підтримуйте їх і не забувайте за них. За підтримку української армії та підняття морального духу серед бійців учнів 2-го Б-класу нагородили подякою від військовослужбовців. Про захист і безпеку людей з інвалідністю та членів їх сімей, вимушених переселенців із зони АТО та Криму, говорили учасники обласного семінару за участю представників влади та громадських організацій. Що робити інвалідові, коли немає документів, та чи безкоштовне на Тернопільщині протезування? У сюжеті Руслана Стасишин. Валерія ми зустріли ще до початку роботи семінару. Чоловік – учасник антитерористичної операції. У березні отримав поранення, у результаті якого залишився без ноги. До Тернопільського протезно-ортопедичного підприємства приїхав на протезування. На прийом до лікарів, в реєстратуру, щоб зареєструвати. Таких, як Валерій, сюди звертаються одиниці. Це поки що. Жителю Луганська відремонтували шиношкіряний протез. Жінка також з Луганська подала заявку на виготовлення ортопедичного взуття для дитини. Є військовий, який повернувся із зони АТО, йому виготовили ортез. Чимало запитів є з Дніпропетровська і Кривограда. Жителі Сходу і бійці, які воювали у зоні АТО, можуть звертатися на підприємство за придбанням протезно-ортопедичних виробів і ортопедичного взуття за наявності направлення. Якщо вони мають ампутацію або якісь інші ушкодження, вони повинні мати заключення ВКК військових оцих госпіталів. З цим вони звертаються вже до органів соціального захисту і на цій основі, на основі тих довідок, вони віддають направлення на безкоштовне отримання. Сьогодні в області майже 1500 переселенців. В основному це жінки, діти та особи похилого віку, інваліди. Вони отримують допомогу з працевлаштування, влаштування дітей у навчальні заклади. Майже 400 осіб звернулося за наданням пенсій.
154 особам надають соціальні виплати. 17 з них призначена допомога за інвалідністю. Хто переселився в нашу Тернопільську область, звернувся до органів пенсійного фонду і до управління соціального захисту, їм всім призначена відповідна соціальна виплата, як інвалідам. Крім того, якщо інвалід потребує протезного ортопедичного засобу, він має право звернутися до управління соціального захисту і немає обмежень тому, чи він переселений, чи він житель Тернопільської області, тому що база даних по видачі цих протезних засобів, так звана централізована база інвалідів, є єдиною по Україні. Основний документ, який регламентує повноваження і роль влади у забезпеченні прав людей з інвалідністю, є Конвенція ООН про права інвалідів. Якщо ми проаналізуємо загальні тенденції, які відбуваються, то ми повинні розуміти, що для органів державної влади, для органів місцевого самоврядування є певні встановлені повноваження. Ми розуміємо, що є цілий ряд проблем, які органи влади на місцях вирішити не можуть. Саме цей семінар покликаний окреслити напрямки співпраці, які б допомогли людям з інвалідністю реалізовувати свої законні права. Адже часто інваліди, які покидають зону АТО, залишаються без документів, без амбулаторних карточок. Тому фахівці Центру медико-соціальної експертизи стараються якомога оперативніше і за спрощеною процедурою оглядати хворих, встановлювати або продовжувати інвалідність. Поки є поодинокі звернення вимушених переселенців. Проте виникає чимало проблем не лише у жителів Сходу, а й в учасників бойових дій у зоні АТО. Якщо інвалід має встановлену групу інвалідності довічно, то він вже не звертається повторно на органи МСЕК, але їм також потрібно поновлювати програми реабілітації. І хоч говорить, що засоби реабілітації виготовляються і по довідках МСЕК, все-таки медико-соціальні експертні комісії могли б більш фахово підходити до призначення їм відповідних технічних засобів реабілітації. Тому ми просимо громадські організації включитися по виявленню таких інвалідів на місцях і навіть представити нам списки для того, щоб ми могли надати їм відповідну фахову допомогу. Нині уже налагоджена співпраця з окремими громадськими організаціями. Автомайдан, Червоний Хрест, Карітас, Вікно Життя – це ті об'єднання, які допомагають, незважаючи на те, підтримує влада чи ні. Сьогодні у Тернополі розпочався тиждень українського кіно на підтримку режисера Олега Сенцова, активіста Майдану, якого утримують у московській в'язниці. У палаці кіно продемонструють 6 стрічок. Детальніше у сюжеті. Олег Сенцов – український кінорежисер і сценарист. Був активним учасником Євромайдану. Згодом допомагав українським військовим, які перебували в Криму. Однак у травні цього року його затримали на півострові, звинувативши в тероризмі. Досі він перебуває у московській в'язниці. Тому така акція має на меті розбудити глядача та зібрати гроші, які необхідні родині режисера. Я глибоко переконаний, що коли у держави відсутні важелі якісь юридичні чи правові, чи міжнародно-правові, звільнити нашого громадянина, звільнити українського кінорежисера з московського полону, то ми маємо вживати заходів морального впливу на тих, хто протизаконно утримує, захопив і заарештував Олега. Тернопіль стане другим містом, в якому покажуть нові українські фільми та збиратимуть гроші для родини режисера. Спочатку покази пройшли у Києві, де вдалося зібрати 120 тисяч гривень для родини Олега Сенцова. До програми «Тижня українського кіно» увійшли 6 стрічок. Вже сьогодні тернополяни зможуть переглянути легендарний фільм режисера Пилипа Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу», що спричинив скандал на Берлінському кінофестивалі. Торкання особи російської історіографії, як Петро І, як князь Меншиков, були показані зовсім не такими, як вони в цій іконописній російській історіографії показані. Вони були показані катами українського народу, вони були показані збочинцями, злочинцями.
Мазепа не був показаний зрадником. Далі транслюватимуть кінострічки «Гамер», «Трубач», «Параджанов», «Істальгія» та «Вавилон-13». У деяких фільмах «Тижня українського кіно» режисери повертаються до минулого нашої країни. В інших відображаються нещодавні революційні події, що дозволяє глядачам по-іншому подивитися на реалії нашого з вами життя. В цей непростий час українцям необхідно бути разом, і мистецтво, а зокрема кіномистецтво, робить нас сильнішими і згуртованішими, переконані актори українського кіно. Кіно – це дзеркало нації, дзеркало народу. І держава, яка не має свого національного кіно, або нація, яка не має свого кіно, це не до нації, не до держави. Тому я вважаю, що коли кажуть, що нема грошей, то от ми і маємо танки в Криму, бо не танки перші зайшли на нашу територію. Окупували нас російські серіали і російські фільми, які йшли зранку до ночі на наших екранах. А українське кіно, яке знімалося, мало, але знімалося, але глядач його не бачив. Відвідати тиждень українського кіно – це гарна нагода переконатися усім, що сучасний український кінематограф наразі знаходиться у стані розквіту. І відбувся показ короткометражного фільму «Солдатики», створеного Союзом молодих кінематографістів України. Тернопіль – не перше місто, де картину показали на великому екрані. Чим захопила стрічка глядачів, знає Марія Котенко. Картина створена за одноіменним оповіданням Володимира Винниченка. Події розгортаються у 1904 році під час революції, коли боротьба проти панства почала набирати обертів. Фільм провів паралель між селянами, які повстали проти панів, і подіями на Євромайдані. Так склалося, що Винниченка недооцінений був весь цей час, і, мабуть, совєтська школа викладала його не так, як що в ньому було, ті ноти, які були в ньому. Був величезний ризик те, що можна було просто скотитися до побутової, до соціальної мелодрами. Але, на щастя, вони змогли передати всю трагічність того часу і теперішнього часу, коли ми з вами живемо, і підібрати дуже точну інтонацію, коли Євтух каже «Ми – народ». Важливо, щоб це звучало в творах мистецтва, і дуже важливо, щоб про це пам'ятав глядач. Голова Союзу молодих кінематографістів України, продюсер фільму Олена Фурдуй, зазначає, що на екранах має бути якісний кінопродукт молодих спеціалістів. Серед кінематографістів дуже швидко розповсюджується інформація. В принципі, як і будь-яка область, між собою люди працюють, спілкуються. І стало відомо про те, що, зрозуміло, що всі ходили на Майдан, знімали документальні, страшніші, хронікальні документальні фільми. Але дуже було неприємно, що ці фільми везлися на участие в фестивалях. То есть не то, что их везли и показывали там в Европе или за границей, что вот такое происходит, а именно на фестивале и получали за эти какие-то премии. Я считаю, что это неверно. Поэтому мы ушли от того, что тоже, ну, конечно, у нас тоже там были ребята, но мы не стали делать то, что делают все. Мы взяли классику, мы взяли «Золотой фонд» Владимира Винниченко, и мы доказали, что такой продукт может быть смотрибельным, раз, что он несет патриотическую функцию, два, что это входит в школьную программу и можно узнавать, обучаться, образовательная функция через этот короткометражный фильм, три, и мы рассказываем, как оно было на самом деле, это исторический факт, мы ничего сами там не придумывали, как вот было написано, мы взяли, экранизировали, и что ситуация один в один повторяется, чтобы люди задумали, чтобы не повторять ошибок прошлого. Стрічку знімали у музеї Пирогово. В картині зіграло лише шестеро акторів, інші – просто запрошені люди з Майдану. Костюми брали на студії Довженка. Від задуму до появи фільму на екранах пройшло 3,5 місяці. Глядачі зазначають, фільм знятий доволі якісно та гідно, як для початківців, а от у молодого покоління свої враження. Мені дуже сподобалось, це набагато краще, хоч і короткометражний, ніж ті російські, що покажуть по інтеру, по 1+1, ну і таке.
Взагалі, що ти зрозумів з цього фільму? Я зрозумів, що не треба боятися, як це сказати, російських окупантів. Треба йти і боротися. Чи важливо захищати свої права і інтереси, і своєї родини? Так, важливо. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.